нашу славну Україну, хай гей розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, я бачу, що вже такий час, що багато хто вже спать не хоче, а багато хто і ще й не лягав. Таке враження, що протестувальники засвоїли просто цей вид діяльності, і тепер якось діловито так і по-домашньому це роблять. Тягають шини, бруківку записаються, просто чергують і кидають ці шини у вогонь. Шановні друзі, це звичайно, я можу тільки повторитися, людина питає до всього. Але все ж таки попросили. Зараз у 5 годині ранку я вже... Друзі, в формі. Я звертаюся до працівників міліції Беркуту. Просять, будь ласка, потушіть свій водомет. І не пилити воду. Хлопці просто гріються, а ви їм загасуєте той вогонь. Вони змушені підкидати туди постійно пляшки, щоб воно горіло і було теж. Ну, чесно кажучи, чи мене почують, я не знаю. Ну, попросили, я сказав. Друзі, у нас ще 10 хвилин до виконання гімну України. Отаке симпатичне завершення мого сьогоднішнього стріму. Ну, бачимося завтра, починаю 60-ї години ранку. Я буду стрімити прес-конференції багатьох журналістів. Дивіться нас, спільне бачення спонукає до дії.